Привіт! Перш ніж ти подивишся цей відос, хочу повідомити про можливість потрапити на мій виступ наживо, адже з 11 по 15 лютого я вирушу в стендап-тур, присвячений Дню закоханих. На концертах буде мій найкращий матеріал про стосунки і секс українською і, звичайно ж, багато імпровізації. Тому шукай своє місто на афіші та купуй квитки по посиланню в описі відоса. А поки що можеш глянути уривки з імпровізації, які я зняв на новорічному шоу в Полтаві 30 грудня. Знаю, що я трохи запізнився з новорічним контентом, але вирішив все ж таки викласти відос. Приємного перегляду! Сьогодні в Полтаві я заходив на Карабас і дивився, які вообще заходи проходять в цей день в Полтаві. Сьогодні виступаю я, Дмитро Тютюн, Дільфінарій. Ахуєть, я сам в ахуї. І якесь шоу дитяче Майнкрафт проти Бравл Старс. Не знаю, чесно. Може, ви просто не побачили цей захід. Ну от, так що, в цілому, ви молодці, що ви прийшли сюди, що ви зараз не в Дільфінарії і не на Бравл Старс проти Майнкрафта. Так що, отак от. Що, давайте потрохи починати, будемо трошки спілкуватись починати. Хтось хоче поспілкуватись сам? Ви перший, як вас звуть? Сергій. Сергій, оплески Сергію. Сергій, що? Ти, а блядь. Хорошо, дякую, що одразу попередив, і я не буду про це спілкуватись. Як будеш завтра відмічати Новий рік? Спати. Спати? Так. Серйозно, ніяк не будеш відмічати? Так, Сергій, мінус, далі. А ви чисто шукаєте, до кого, типу, припісюніться, щоб потусити на новорічну ніч? Так, а так, цей скучний, нахуй. Зараз хтось такий, типу, а я святкую на зйомній однокомнатній хаті. Теж хуйня, давай, следующого, Діма. А ми зняли пентхаус. О, це заєбісь! Туди я йду. Так, хорошо, ти правда ніяк не будеш праздувати, просто будеш лягати спати, да? Я поняв. Що, а ти сам живеш? Ти будеш сам вдома спати? Будь ласка, відсвяткуйте хтось з ним. Так, що у тебе ще, блін, запитати? Що, може, сама піздата подія за цей рік якось у тебе сталася? Щось саме масштабне, я не знаю, щось... Ну, окрім повномасштабної війни. Нормально. 100 тисячам дохлої русні ми теж зараз поаплодуємо. Клас. О, блін. Жаль, що я не 100 тисяч з дохлої русні. Ви так аплодуєте? Ти сам прийшов, чи це твій друг? Ага. А ви, друг, чого не хочете взяти його під... А і ви як будете святкувати? А, з батьками. Так іди до Серьоги. Ти як по канону. В 12... А, блядь, комендантська. Це не получиться спочатку відсвяткувати з батьками? А потім піти уже тусить. Блін, ну тоді не знаю. Що? Ви будете щось один одному дарувати? Що смішного? Друзі можуть дарувати один одному подарунки. Анальні кольца. Не знаю, у нас усіх така. Це ви знаєте, що це означає? Кернеса жест. Одразу два щасливих друга. Похуй. Що у вас ще спитати, хлопці? Класно вдягнуті, ви спеціально підбирали якийсь фемілі лук. Типу, щоб... Бля, ви реально в джинсах і в червоних цих. Це ви підняли подарунки, ви на минулий рік. Ага, все, я поняв, супер. Ну, у вас хороший настрій, хлопці, все чітко? Супер. Давайте поаплодуємо цим парням. Так, ви хотіли, да, поспілкуватися? Як ви звуть? Маріна. Маріна, облески Маріні. Маріна, ви давайте спробуємо у вас запитати, чим ви займаєтесь? Я поняв. Робота, може, є якась, чи увлечення, чи щось вообще? А, блядь, це так спочатку прикольно звучало. Я люблю знімати тік-ток для університету, блядь. Це... О, да, ви вчитесь десь в цьому? Серйозно? Ну, так ви оцю хуйню по Плавському це ви знімаєте? Ні, серйозно, ви не найобуєте? Найобуєте. А, блядь, ладно. Ну ви вчитесь, да, виходить? А яка у вас спеціальність? Ветеринарія. Вендер, короче, собака. Ні, це я поняв. А Поплавський, да, це, типу, він той ще пес, чи в чому, типу, связь? Ні, у нього в універі в цьому ж... А, ви тут вчитесь. Ви мене двічі наїбали. Ужас. Хорошо, а де ви тут вчитесь? Полтавський державний аграрний університет.
Ага, аграрка. А ви тіктоки для аграрки знімаєте? Єбать. Ну це да, мені вас шкода. Давайте самий ваш піздатий тікток про аграрку. Показати? Давайте. Можете вийти на сцену, я отак мікрофону підставлю. І покажу усім. Зараз тут буде розйобчик. Так. Зараз, постав на паузу. Тут написано, тут вам не буде видно. Кожен поважаючий себе студент на великій перерві. Ну, типу, сидить на лавочці і кушає. Що ти там кушаєш? Пірожок з капустою. Пірожок з капустою. Лебедя. Є про лебедів такого плану. Про лебедів є. Тут написано, ти на перше побачення. Ладно, це була хуйова ідея. Думаю, люди, далі треба. Давай, давай. Це буде до кінця шоу, якщо комусь цікаво. Так, ми раді все зібрались. Та я люблю теж відос. Ти можеш одягнути щось гарне, у тебе завтра офіційне свято? У мене одні спортивні штани. Угу. Коротше, хорошо, що ви цього не побачили в цілому. Давайте поаплодуємо, да, за тіктоки. От, що ще цікавого? Серйозно? Да. Де? Ні. Тут ще Богдану виступати, ще у мене імпровізація, треба трошечки часу залишити. Що, Маріна, ну тоді у тебе хороший настрій, все хорошо? Супер. Маріна! Аплодуємо Маріні. Фух, так, що, давайте з кимось останнім поспілкуємося і будемо починати. Хто хоче? Як тебе звуть? Даня. Даня, оплески Дані. Даня, що у тебе за цей рік сталося прикольного? Ну якщо не вважати, якби... Ну, події війни. Тоже со стендапом попробував. Серйозно? Да. І як виступив? Чуть лучше, чем было. Мама сказала його. А про що ти розказував? Про що у тебе були жарти? Я мінігреду обсирав, мені мінігреду нравилось, як новогодній салат. Нормально. Сидів такий, про що написати? Такий, що мене бісить найбільше? Блять, вінігрет. Ох, так, а в чому твій дойоб до вінігрета? Що тобі конкретно не подобається в вінігреті? Ну, ви бачили, як він виглядає? А холодець ти бачив? Вообще хуйня. Ну, холодець хотіли палиться прикольно. Так, ну вінігрет, що? Вінігрет, блядь. У когось є аргументи в пользу вінігрета? Хочу відстояти честь вінігрета. Хочу. Французьке слово. А холодець це, блядь, русняве слово, да? Да. Нахуй холодець? Фу, холодец сосі, вінігрет! Ох, блядь, оце да. Даня, як у тебе настрій? Все хорошо? Прекрасно. Супер, давайте Дані поаплодуємо! Супер! Хтось хоче поспілкуватися, щоб я не доєбувався до людей сам? Ну давай з тобою, можна? Давай. Ти мені просто з усіх, ну, сприяв враження з людини, яка комунікабельна. Тепер я вже не впевнений, чи треба починати цей інтерактив. Бля, він отак зробив, ви бачили, блядь? Піздець. Ох, ладно, хорошо. Як тебе звуть? Мене звуть Михайло. Михайло, оплески Михайлу, безумовно. Михайло, які у тебе останні новини? Може, можеш чимось поділитися? Щось трапилось, можливо, якась подія? Так, да, в мене бюджет, я стойки з посаду продав. Фольксваген. Так, давай про щось інше поспілкуємося. Я просто нуль, у мене нуль понімання в машинах. Це найяскравіша новина за останній час. Ще є новина. О, да, давай. Її мою дівчину на стипендію перевели. Поаплодуємо, клас, супер. Стойки від Пасада? Так. Все, я поняв. Пасад це вас Фольксваген. Це Фольксваген. Бля, я чув свого сполучення Фольксваген-Пасад. Я не такий безнадійний. Да? Я поняв. Що лучше, Део Ланус чи Volkswagen Passat? Део Ланус. Хорошо. Део Ланус або Део Сенс? Део Сенс. Део Сенс або ролики? Поняв, хорошо. Все хорошо, у вас гарний настрій, все добре. Супер, тоді давайте поаплодуємо цим ребятам. Недавно О! Даня, це ти. Даня пише, недавно виступав зі стендапом, всі сміялися. Показав відеозапис виступу баті, сказав хуйня. Як розсмішить батю? Ну, так треба було просто з анекдотами виходить. Треба ж орієнтуватись на батю. Батя це ж, ну, це не аудиторія стендапа. Як розсмішить батю? Що? У вас є якісь ідеї, як розсмішить батю? Да. Анекдот про
У вас дуже специфічний батя, я вам так скажу. Ох, да. Да, таке питання. А може батя нахуй піде? Ніхуя себе, тут йому ще щось смішить. Так йому підійди і скажи. Ти чи пуха, блядь. Ох, ладно, так. Що тут ще? О, вот, тут є якраз орієнтировка на твого батю. Внимание, анекдот. Летят два комара. Один летит быстрее. Первый спрашивает, куда ты летишь так быстро? А тот ему отвечает, у меня кровь со спидом. Це батю раз'їбе точно. Ну, да, анекдот, ну, я ставлю цьому анекдоту 4 баті з 10. Отак от. Наступна. Я, ого, це от Маріни. Я також недавно виступала зі стендапом. Но нема кому показувати, бо немає баті, що робить? Дивлячись, на кого у вас орієнтовані жарти, можете показати або мамі, наприклад. А про що ви розказуєте в стендапі? Я розказувала про те, що в мене нема баті. Блять, ну тоді, да, реальна дилема. Може показати моєму баті, то я вже тебе і нішу. Може. А може твій батя піде нахуй? Показувати йому ще другий відос? Ужас. Ладно, вибач, твій батя сюди ж не прийшов, да? Все, слава Богу. Він не військовий? Слава Богу. Фух, він не мій батя. Фух, слава Богу. Ох, так, ладно, хорошо. Тут хтось написав, а в мене просто немає баті, що робить? Ну що, об'єднуйтесь якось з Маріною і... Шукайте. Да, і ш... Шукай... Блять, треба нове шоу на СТБ зробити, шукаю батю. А, ні, то міняю жінку, ні. Міняю батю. Да, міняю батю. Ну тільки вам все одно нічим мінятися, виходить. Без баті у 16. Отака... Отаке шоу. Тут хтось відповів на повідомлення про просто нема баті, пише согласен, умер 3 дня назад. Тут є теми не про бать. А у кого, так, поаплодуйте, у кого нема баті. Я поняв. А тепер ті, у кого є батя. Ох, які ж ви мразі, звісно. Да, у нас повноцінна сім'я. Дивіться на нас, які ми щасливі. Наступне питання. Що робить, якщо всю війну жив там, де не вимикало світло, а зараз переїхав, де світла немає? Що робить? Відчути життя, блядь. Сука, мене так бісять у ці... У вас є друзі, у яких завжди є світло? Я їх так в рот їбав. При тому, що, ну, я розумію, що це не їх провина, що у них є світло. Але я просто чисто тваринною ненавистю їх, ну, ненавиджу. Кожен раз, коли я кажу, що, блядь, вимкнуло світло, і мені, чу... і мені Кент відповідає з моментальною швидкістю, то що у нього, блядь, є інтернет, а я стою біля вікна, сука, отак от, єху вилавлюю, блядь, ледве-ледве. А чому он, а не я? Да, да. А ще у мене от є друг Костя, у якого, сука, завжди є світло, і коли почали вимикати, типу, усім, у нас є чат, з кентами. І я ж типу теж там іноді пишу, що у мене виключають, а він пише, що у мене завжди є. І я пишу завжди чат, агрюсь на це, і Костя такий, ну не знаю, мені заєбісь. А потім у нього почали відключати, він такий, а де графіки, блядь? А як понять графіки? А можеш помочь? А я не понімаю, в якій черзі, блядь. Думаю, сука, буш знать.